Смачна вечеря або ж обід спочинки за 15 хвилин. Діліться в коментарях, якщо ви вже готували смачну печінку з карамелізованою цибулькою та яблучками. І як вам такий рецептик та поєднання продуктів? Як бачите, по інгредієнтах все дуже просто із доступних продуктів. І, до речі, дуже бюджетно. Для приготування печінки нам знадобиться 2 цибулини, сама печінка 0,5 кг, у мене свинина. Можна використовувати курятину, яловичину. До речі, попередньо рекомендують свинину печінку замочувати у молоці. Я, до прикладу, полюбляю ось цей присмак гіркоти печінки свинячої, тому я її не замочувала у молоці, а використовую так, як є. Якщо вам не подобається, все дуже просто. Печінку заливаємо звичайним молоком на годинку, так, щоб молочко покрило нашу печінку, або ж використовуємо курячу чи говяжу. А далі все дуже просто та швидко. Очищаємо яблука, нарізаємо шматочками, нарізаємо цибульку півкільцями. Далі розігріваємо нашу сковорідку, вкидаємо на неї вершкове масло. Далі додаємо нашу цибульку та яблучка та на слабкому вогні починаємо протушковувати, карамелізувати до повного розм'якшення. Це приблизно займає до 10 хвилин часу. Робити це бажано під закритою кришкою сковорідки. Далі займемося нашою печінкою. Взагалі печінку можна різати так, як вам подобається. Я буду нарізати ось такими довгими смужками. Ви можете різати із скибочками, кубиками, як вам більше подобається. Якщо потрапляють ось такі жилки, які доволі часто попадають в нас в печінці, це все ми зачищаємо, забираємо. Ці прожилки є не зовсім їстівними, та й зовнішній вигляд страви вони також портять, тому краще їх обрізати. Далі ми солимо нашу печіночку по смаку, як приділити, чи ви достатньо посолили. Під час приготування просто спробуйте на смак шматочок, коли вона вже буде доходити до завершення приготування. Якщо ви відчуєте, що солі замало, просто ще зверху посолити. Перчимо, перемішуємо та залишаємо на хвилин 10-15 промаринуватися. Далі по шматочку обволікуємо нашу печінку у борошні та ставимо розігрівати сковорідку. Змащуємо її соняшниковою олією. Коли сковорідка гарненько розігрілася, викладаємо наші шматочки печінки та обсмажуємо з двох сторін на середньому вогні до золотистої скоринки. Обов'язково дбаємо про те, щоб не перетримати, а лише підсмажити, як ви бачите зараз на відео. Печінка – це субпродукт, який сам по собі дуже швидко готується. І чим довше ви його будете готувати, тим твердіша вона буде. Після обсмаження ви можете побачити, як виглядають наші яблучка та цибуля. Вони, нагадую, карамелізувалися під закритою кришечкою. Інколи ми перемішували 10 хвилин. Я ще доливаю 50 грамів води, трішечки солю, тому що наша цибулька і яблука з водичкою не були солені. Та під закритою кришкою тушкуємо ще 5-10 хвилин до повної готовності печінки. Головне не перетримати, щоб печінка не стала твердою. Готовність печінки легко перевірити при розрізі. На розрізі ви будете бачити ніжний коричневий колір без краплинок крові.